Секретар виконкому потрапив в аварію. Автівка, яку з Чернівців везли для військових, злетіла з дороги. На щастя, ніхто не постраждав. Більше в сюжеті моєї колеги. У соціальних мережах 24 червня міська рада прозвітувала, що Чернівці передадуть на фронт 7 автівок, які купували спільними зусиллями міськради та волонтерів. І вже наступного дня секретар виконкому повіз автівки ЗСУ. До слова, за сприяння Сергія Добржанського і раніше відправляли машини на фронт. Що, і того разу форт, цього разу ландровер? Пане депутат, що через Добржанського, будь ласка. Все нормально, ні одної подряпинки, слава Богу. Відео опублікували блогери, які поїхали разом з чиновником. Тож, як виявилось, вже два позашляховика, куплені за гроші громади і меценатів, не довезли військовим. Чисто теоретично, опять же ж. Могло це повторитись, да чи ні? Да чи ні? Чернівчани ж нарікають, у міській раді нічого не роблять, а лише піаряться. Дуже хороший піар для міської ради. Сидять, нічого не роблять і хочуть приписати собі те, що зробили люди. Вам не соромно? Дуже хотілося б, щоб ви допомогли хлопцям амуніцією. Але ж ні, все, що ви робите, це тільки пости в інтернет. На жаль, така в нас влада. Тож, чи повезе і наступного разу секретар виконкому Сергій Добржанський автівки захисникам України? Чи доручить цю важливу місію комусь іншому, аби таки усі позашляховики використовувались за призначенням та допомагали військовим? Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.